На площі Запорізькій для участі в автопробігу зібралося понад 50 осіб. Зокрема, ветерани війни на Донбасі. Член громадської організації Вільнянська районна спілка воїнів АТО ООС Валентин Ткаченко каже, у 2017 році вирішив добровільно піти в армію. Багато хлопців пішли в армію. Я за мамою дивився, а потім мама не стала, я пішов. У мене два сина, але я вирішив за них піти. А де ви служили? Кривий Рог, 17-та танкова бригада. Зараз по групі на пенсії. Я була волонтером, я була на Майдані, приїхала на війну допомагати, але ж у 15-му році чогось хотіли позбутися трішки волонтерів з зони АТО. І прийшлося, щоб там залишитися, прийшлося підписала цей контракт. Виходила на дембіль, в 19-му опять прийшла. Не можу сидіти вдома. Ну, якщо там наші хлопці, я не можу. Це вже якесь моє життя. От, захищати країну. За мою сім'ю, за всіх, за мою маму стареньку. За словами одного з організаторів автопробігу, голови громадської організації Запорізька міська організація ветеранів АТО Михайла Пирога, святкувати День добровольця вирішили автопробігом через карантинні обмеження. Це свято стосується не тільки тих хлопців, дівчат, які пішли у лави добровольчих підрозділів. Це свято всієї української нації, незважаючи від гендерної приналежності або від того, чи пішла людина захищати саме збройний підрозділ України. Ми хочемо показати місту, що є добровольці, ми закликаємо приєднуватися кожного свідомого громадянина до будь-яких добровільних заходів в розбудові нашої держави. Стартував автопробіг від площі Запорізької. Його учасники проїхали проспектом Соборним та фінішували на Майдані Волі. Тут військові, ветерани АТО вшанували загиблих хвилиною мовчання, а також презентували проєкт майбутнього меморіалу захисникам України, який розробив ветеран АТО Андрій Сидоренко. Тут є два куби, вони відображають меморіал захисникам України. Рік праці плідної тим людям, які віддали певний час свого життя на цю війну, російсько-українську війну. Їм потрібно встановлювати такі меморіали, пам'яті, для того, щоб люди розуміли, для чого це загибли. В Запорізькій області більше 150 чоловік віддали своє життя. Дар'я Пасічник, Владислав Кайщук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.